Трагедія сталася 5 січня майже опівночі. Михайло, так звали загиблого, помер на руках у матері. Таку інформацію оприлюднили ЗМІ та соцмережі. Аби дізнатися подробиці інциденту, звернулися до сусідів. Я нічого не знаю. Мене тут і не було, я сам не чув, що тут відбувається, тепер тільки чую. Хочемо запитати вас. Жителі першого під'їзду багатоповерхівки двері нам не відкрили. А от із мешканцями сусідніх під'їздів поспілкувалися. Сталася біда, зарізали чоловіка, коли я вже слышав через людей. Зарізали, збили. А хто в них ще не чути? Якби було у мене, у нас в під'їзді, то можна так, але так вночі чули, там люди. Ніхто не відкрив, не допоміг. Байдуже все віднеслися до цього. Прощалися з Михайлом 9 січня. В останню путь прийшли провести юнака родичі, друзі, знайомі і просто небайдужі мукачівці. За фактом вбивства розпочато кримінальне провадження. За частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство. В рамках провадження слідчі з'ясовують причини, обставини, які могли викликати цей вид злочину. Також затримано підозрюваного. Підозрюваний є також мешканцем Мукачева, хлопець 26 років. Йому оголошено про підозру. Також судом обрано йому міру запобіжного заходу тримання під вартою строком на 60 діб. У справі триває слідство. У Мукачівському відділі поліції підтвердили і той факт, що вбивство було скоєно на ґрунті ревнощів. Обставини інциденту наразі правоохоронці з'ясовують.